Так, котики, просто стидно й признатися, но я з вами ділюся всім. Коротше, зайшла я тиждень назад в магазин для дорослих. Да? І придбала собі таку, я вам хочу сказати, класну штучку. Прям така, знаєте, то що надо, то що надо. І вже тако користуюся нею, знаєте, четвертий день, і така нехила штучка. Особливо мені подобається, як вона, то знаєте, тако набуха, розбуха, набуха, розбуха. Коротше, мої любі, це просто знахідка. Я не знаю, як я до такого докотилася. Ну, я взагалі не знаю, як я без цього жила раніше. Як? Тенометр, тенометр. А воно. Коротше, отако, дивіться. Як у вас так починає боліти голова. І ви не знаєте, що з тим робити. Ой, АСМР, АСМР. Отако надягаєте. Так на руку. Ну, кльово, правда? Боже, можна так цілий день качати?